якою зараз поговоримо з дуже хорошою людиною, яка чекає нас на включення. Це міський голова чудового, я там був кілька разів, є що згадати, міста Івано-Франківська, пан Руслан Марцинків. Пане Руслане, з'явіться, будь ласка, будемо раді вас побачити. О, вітаю. Я вас вітаю. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Скажіть мені, будь ласка, найголовніше, от там на площі стоїть оця штука, куди я піднімався отак сходами, трохи не вмер. Як? Ратуша. Що, ратуша оця Вежа стоїть? Ратуші. Ну, звісно, що. Ну, я не знаю. Ви там дивіться, щоб коли я приїду було... Я, до речі, перед тим, як ви скажете, я хочу сказати, що я не знаю, я розповідав тобі чи ні. Коли я приїхав до Франківська, то мене вразили, ну, по-перше, вразило охайне місто, ну і так далі, все-все-все. Але мене вразило ось що. Оскільки Франківськ місто стародавнє і так далі, то за проклятих царських часів, як то кажуть, там будували дуже хороші дома. І в них були дуже охайні, красиві, різні двері. Ти знаєш, що це прямо культура така. І ті, хто нас водили, от наш гість, пан Руслан, він киває головою. Чи знаєш ти, що там була, я не знаю, може зараз нема, міська програма, це роблять аматори, міська програма відновлення цих дверей. Тобто вони знімають, це я глядачам кажу, вони знімають ці двері. Автентичні двері відновлюють. Відновлюють і після цього приходять і ставлять їх, і воно як нове, і вони так ще, знаєш, фарбують це все, як було. Значить, ратуша є, а оця програма з дверима, вона є чи вже нема? Вона є, вона і вона надзвичайно життєдай. В принципі, ну як зараз є в роботі, то так декілька тижнів було не до того, але я думаю, що ми обов'язково переможемо, не тільки цю програму відновимо, а й програму фасадів наших пам'яток архітектури іншого. Все-таки Австро-Угорська доба в нас була, і вона відобразилася достатньо хорошою такою архітектурою, ну, поруч з іншими містами Західної України, з такими як Львів, як Тернопіль, то Франківську все-таки достатню кількість зберегла. А зараз Франківськ служить таким тилом для України, та дуже багато людей до нас перемістилося. Ми намагаємося, стараємося, щоб люди відчували тут себе комфортно. Багато людей, більше 42 тисяч вже в нас, 28,5 тисяч зареєструвалися в ЦНАПах, тому ми відчуваємо зараз оцей, знаєте, такий обмін людьми, обмін різних регіонів, обмін такими культурними якимось особливими. Люди вже десь інтегруються в громаду і намагаються, ну скажімо, навіть йдуть на роботу, вчителі, лікарі, намагаються якісь заходи проводити, підтримки, волонтерять. Мені дуже приємно, що дуже багато разом з нашими вчителями люди пішли волонтерити, плетуть сітки, особливо це жінки з дітьми, та там ліплять вареники, щось допомагають, роблять якісь такі речі, роблять українську символіку. Це надзвичайно важливо. Ну і що саме дивно, ми дуже переживали, ми зробили такі пілотні курси української мови, і на курси української мови записалось більше 400 бажаючих, тобто за два дні. Тобто це, ну, такий теж показник того, ми дуже переживали, чи це безкоштовні курси, людина може просто прийти, ну, і собі якісь ази поспілкуватися, але ми відчули, що люди хочуть оцього спілкування, люди хочуть різних таких речей, тому що навіть просто посидіти, поспілкуватися між собою і десь обмінятися з такими думками. Тому ми працюємо над цим, щоб люди відчували, що тут вони, тут їм раді, тут їм допомагають. Проблеми є, звісно, в якому місті немає, але ми стараємося, щоб люди сьогодні відчували ту частинку теплоти. А ви знаєте, що прямо, я не знаю, звідки ви, з своєї хати чи звідки ви, що прямо у вашій хаті тільки що ми бачили зраду. Яку? Маленьку? Маленьку, да. Зайшла, за спини подивилася, і, а там, мабуть, їй кажуть, а ну вийди, вийди звідси. Батько розмовляє, вийди. Покажіть нам її, ну покажіть. А
Вона побігла. Та може, куди вона побігла? Ну покажіть, як її звати? Ну вона ну чудова. Ну слухайте, не треба офіціозу. У мене неофіційна програма. Ну Соломійка її звати, то моя доця, мене двоє. Так що це ну, передайте привіт і скажіть їй, що коли будуть брати інтерв'ю у батька, хай вона лізе йому на коліна. Як пам'ятаєте, оці всі відео, де ведуть, а там то коти, коронавірусні, да, коронавірусні, то коти приходять, то там не знаю, діти заглядають саме в цю хвилину. Вони заглядають, а що там таке? Скажіть мені, будь ласка, пане Руслане, що треба місту? Що треба місту? Одні. По-перше, всім нам треба перемога, тому що ні одне місто в Україні сьогодні не застраховано від обстрілів. Там Франківськ тричі обстрілювався наш аеропорт. Знаємо, Львів нещодавно був. Це найголовніше, так? Але дуже важливо сьогодні, щоб в місті ми вирішили довгострокові проблеми. Тобто це і робота, це прийняти підприємства, це побудувати соціальне житло для наших людей, які переїхали. Оце, напевно, ті завдання, які... Тобто не треба думати одним днем, треба подумати на довшу перспективу. Як би мені цього не хотілося, мені хотілося, щоб сьогодні війна закінчилась, та нашою перемогою, але треба розраховувати на довгу дистанцію. Те, що ми не завжди любимо це робити, знаєте. На коротку дистанцію ми можемо так бігти, а от на довгу дистанцію це набагато важче, це набагато потрібно працювати. Оце ця місія сьогоднішньої там Західної України бути тилом Україні, бути надійним тилом, щоб тут наші хлопці, які там на передовій, відчували, що тут є в безпеці жінки і діти, і що вони можуть справді воювати, розуміти, що тут все гаразд, а є куди повертатись навіть на ротацію, навіть на те, щоб там на пару днів повернутися до рідних і відчути цю теплоту, потім повернутися. Це теж важливо. Це та місія, яка, напевно, є от Івано-Франківська, Львова, Тернополя. Тобто це найголовніше та ваша місія. Знаєте, що ще цікаво? От я подумав і Софії кажу, і вам, що один з планів Путіна був, значить, поділити Україну, тобто Захід хай бере Польща, значить, хай бере, мені подобається. Тобто, типа вона лежить, оця Західна Україна, і ну якось вона нікому не потрібна, і хай бере. А там ті регіони візьме він. І я от думаю, от знаєте, є таке чудове українське слово, воно саме українською мовою чудово ж звучить. Йолопи. Тобто, розумієте, це як шмат сира. От у мене є 500, дайте мені 200 грамів, а 300 дайте товаришу. Отак вони думали, що вони отак от, значить, хай Польща бере. От для мене це індикатор того, що вони взагалі нас не вважали за людей своїми бажаннями, що це, ну, є країна і так далі. Що, донька прийшла? А бігає. Зрада, я вам кажу, зрада. Таке інтерв'ю з міським головою, а тут донька, Боже мій, Боже, Боже, куди катиться світ? І ви знаєте, от всі кажуть про неадекватність їх сприйняття нашої країни. Ми прийдемо і там з квітами. Я от не уявляю себе, я не уявляю собі, щоб вони що, дурні? Чи вони йолопи? Що у них таке в голові було? Ну, це ж Росія, вона завжди, знаєте, була така імперська і завжди обкрадали один одного. І завжди дурні, які бігали там біля царя, завжди хотіли сподобатися і говорили ті речі, які є. А ті дурні, які нижче, вони брали гроші і з того не робили те, що треба. Я думаю, що це така глобальна помилка, яку сьогодні зробила Москва і Путін, зокрема, і та вся Росія. Але тут надзвичайно важливо розуміти, що ми дали відсіч, ми ту саму головнішу роботу перших днів, то той бліцкриг зупинили, навіть завдяки нашим хлопцям, Збройним силам України, дівчатам, які теж
воюють в Збройних силах України, волонтерів. І це ворога, напевно, дуже сильно сьогодні дразнить. І ворог хоче ще раз попробувати зібратися. І тому дуже важливо нам вистояти. Дуже важливо, щоб той запал, знаєте, тих перших тижнів, він не зникав, а навпаки ми посилювали цей тиск. Ви знаєте, мені дуже приємно, що у нас в воєнкоматах люди не всі можуть піти в Збройні Сили України, бо бажаючих настільки багато, що ми не встигаємо забезпечити там логістикою, одягнути, навчити хлопців тощо. І це показник того, що країна сьогодні бореться різними способами. Дуже здружилися різні регіони, тобто мери міст, знаєте, у нас постійно спілкування, ми там відсилаємо там допомогу гуманітарну, стараємося максимально, щоб отримували те, що потрібно. І це здружує. І те, що навіть люди до нас переїхали з різних регіонів, я думаю, що в масштабі об'єднання країни це набагато сильніша річ. І Путіну можна, знаєте, в лавках поставити пам'ятник за те, що він сьогодні об'єднав країну, обстрілюючи. Ну, якби це не... Ну, мені прикро про це говорити, але фактично російськомовний Харків, Маріуполь і інші міста. І таким чином сьогодні українці як ніколи здружилися, ніколи розуміють, що сьогодні треба вистояти. І як, хто як ніколи сьогодні треба дати максимальний такий посил нашому суспільству, що вистоїмо, все буде добре, ми переможемо. Як би це важко не було, до речі, я останні на цих вихідних пробував пробитися в Чернігів. Для мене той регіон теж, він достатньо близький, я народився на Чернігіві. І знаю, що там відбувається, знаєте, і сьогодні немає десь далеко війни, як це ми думали, можливо, та більшість наша думали, коли було в Донецькій, Луганській області. Ця війна, вона дуже близько, вона сьогодні, напевно, як ніколи об'єднює українців для того, щоб витворити цю сучасну націю. От зараз я прочитаю, у нас чат тут є. Пишіть, будь ласка, у чат. Дивіться, значить, пише Таня Янчук. Я з сім'єю переїхали до Івано-Франківська з Києва. Нам дуже сподобалось місто. Вже вирують у нас думки, щоб переїхати сюди на ПМЖ. Мені сподобалось на ПМЖ. Значить, далі йдемо. Дуже приємний Кейт Кучерова, дуже приємний мер Франківська, Антоніна Тарасова, український мер, Вадим Ткачук, Івано-Франківськ, файне місто, Валентина Ковальська, вона, мабуть, там живе. Привіт всім і нашому меру. А далі Люба Любінецька пише: у Львові повітряна тривога. Ну що, ми з тобою побіжимо кудись вниз, чи будемо вести далі ефір? Давай вести далі ефір. Що, ну хочеш, йди вниз, а я з мером буду, хай він буде співведучий. Я скажу так, якщо вирахувати пропорції безпечності і небезпечності поверхів, то ми знаходимося на досить таки безпечній території. Так що ми можемо продовжувати спілкуватися, і тих людей, яких тягне інтернет, зможуть так само брати в нас і новини, і передовсім позитивні новини, позитивні емоції, щоб якось витримувати всі ці тривоги, і витримувати весь цей воєнний да. стан. От Ірина мені, це редакторка моя, вона, значить, каже так, в ухо, ну ви ж не чуєте. Ні, це небезпечний поверх. Ірино, хочеш, припинимо зараз ефір. Залишимо нашого Марцінківа, хай він веде, хай розповідає, яке чудове місто і так далі. У нього там нема повітряної тривоги. Ми підемо в підвал, будемо там сидіти. Хай він хай попрацює, мер має працювати медійно. Що ти скажеш, Іри? А, ще садового набрати, щоб... Боже, я, ви знаєте, хочу вам... Ні, звичайно, ми вас відпускаємо. Я, по-перше, хочу вам подякувати і сказати, знаєте, ви друга людина, от всі, ви знаєте, з цього мера Кіма, його весь час показують, чому? Він весь час посміхається. І коли бачиш людину, яка посміхається у наші скрутні часи, то якось воно і легше йде. Навіть війна. Ви також посміхаєтесь. Це не означає, що війна – це легко. Це означає, що ви як мер
коли дивиться на вас, якщо мер посміхається, то ну, все буде нормально. Спасибі вам. Дякую. Так що не одним кімом живе Україна, сказав я. Значить, да. Спасибі вам, шановні друзі. Міський голова Івано-Франківська. Спасибі. Що?